Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета «Крапля життя». Це пам'ятна монета, яка присвячена донорству крові. Вона слугує даниною шани донорам, чий внесок рятує життя як військовим, так і цивільним. Ця монета була випущена у Всесвітній день донора 14 червня 2024 року. На реверсі на дзеркальному тлі праворуч розташовано напис «Життя», який стилізовано під систему переливання крові з голкою. Цей елемент символізує процес забезпечення кров'ю судин, що зображені внизу ліворуч. Фактура матового тла, на якому розміщені всі ці елементи, символізує велику потребу в донорстві в умовах війни. Гурт монети гладкий, з написом проби срібла 925, вага 31,1 грам та логотип монетного двору НБУ. На аверсі угорі по центру малий державний герб України. В центрі стилізованої композиції зображено об'ємну краплю крові, яку оточують схематичні фігури людей, з'єднаних рукостисканнями. Це як символ об'єднання заради благородної спільної мети – рятування життя. Від кожної фігури до центра кола рухаються краплі крові, які символізують особистий внесок у донорство кожного небайдужого. Внизу напис «Україна», ліворуч – рік карбування монети 2024, праворуч – номінал 10 гривень. Крім срібної монети, була ще монета з Нейзельберу номіналом 5 гривень. Ось вони в порівнянні. Дизайн монет однаковий. Реверс монет теж однаковий, срібна монета трошки більша. Тираж срібної монети 5 тисяч штук, оголошений тираж монети з Нейзельберу 75 тисяч, а фактичний 50 тисяч штук. Поглянемо ще на сертифікат монети. Сертифікат звичайний, нічого особливого. Номер 3986. Ось така пам'ятна монета, присвячена важливій і благородній справі – донорству крові. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.